Слава Україні! Сьогодні вийшов по гриби, хотів би поспілкуватися з вами з приводу, що є гроші олігархів і як їх використовують. На сьогоднішній день багато таких людей, які вважають себе політичними діячами, політичні діячі, дуже серйозні. Але їхня справа заключається в тому, що ці люди получають просто гроші від олігархів. Потім знаходять людей для олігархів і платять цим людям кошти, сплачують для того, щоб вони виконували функції для олігархату. Там масовку, тусовку, роздавати газети, ще щось. Але про що я саме головне хотів сказати. Дивіться, по суті, беруть ці гроші українці. Ці українці, вони такі вважають собі, що вони роблять добру справу заради України. І кажуть, що вони проти олігархату. Ці українці, які беруть ці гроші і знаходять рабів за ці гроші. І це може бути, повірте, як і всі під гаслами, патріотичними гаслами, патріотичними «Слава Україні», «Слава нації», все це проти олігархату і тому подібне. Але сам олігархат, він на сьогоднішній день сплачує такі речі, да, там, багато там футболок може бути, там, я, знаєте, от як Кадиров, він іде, там вся Чечня вдягнена в футболках Путін, знаєте, ну там відверто. Але тут дуже важко надіти всім ці футболки Путін. І тому Путін надіває тут футболки і багато з тризубом, ну і слава нації. Так буде легше, так буде зрозуміліше. Але за цим всім це просто маска. Це маска. За цим всім стоїть Кремль. Дивіться, на сьогоднішній день в Україні практично все від зеркальне відображення Кремля. Генерали, прокуратура, МВС, то що я вже казав, у нас Рубльовка своя, як в Москві, да, там у нас Кончезаспа називається. У нас все практично і є це Кремль. У нас виїжджає машина поліції, там у нас стоїть Нацгвардія, у нас ставлять забори, у нас все практично, ну, робиться так, самим Кремлем в нас, але під гаслами Україна, шеврони українські і все. Але це є система Кремля, і це Кремль орудує, він постійно працює тут у нас. Дивіться, я хочу звернути увагу на тих українців, які вважають, що вони ведуть боротьбу з олігархатом, да? Ну там Торути, там є у нас там Робіновичі, хто є там Медведчуки, є Порошенки, є там, ну, багато, да? І використовуючи гроші олігархату, там Аваков, да, там Білецький там намагається використовувати, якби, гроші, да, там на благо України, у вбивці Сашка Білого там, чи як він там вважає, що він там робить. І дивіться на ситуацію. У нас партії, да, також націоналістичні, да, там, які виражаються, вони якби получають кошти, да, і намагаються, да, от зробити щось. От дивіться, там Нацкорпус. От скажіть мені, так от, ну, є істочник інформації, да, звідки гроші надходять Нацкорпусу такої партії? Звідки? Дивіться, скільки наметів, там так само реклама, там Білецький. От звідки, да? Я просто хочу привести приклад на сьогоднішній день, да, там Юля Тимошенко, олігархат, взагалом люди, які получають кошти,
вони це скривають, вони не кажуть про це, де ці кошти і що, як, яким чином вони, ну, де вони їх беруть. От я вам так скажу, Іван Бубенчик, там скинулися, всі знають, от Фейсбук, да, соцмережа єдина, яка нам сьогодні сповіщає все це, знають, там 200 гривень на заставу кидають, по 100, по 200, по 300, все зрозуміло. Доїхати кудись, люди скидуються, да, там Івану там також скидуються туди, щоб допомагають доїхати, ще щось, якось все, да, так можна назвати це народне, що це є народне, бо всі це бачать, це є дійсно народне, тому що сам народ рушить сьогодні, збори, бачите, у нас нема таких, автобус вас буде чекати, там-то, всі сідаємо, їдемо, бачите, люди добираються, завтра там на Умань їхати, добираються, хто автобус, хто там маршрутку, хто машиною своєю їде, хто там бере когось. Якось все зрозуміло, все просто, да, там, що це є народне. І тут виникає питання про цих тіхарків, ну просто скажемо таких тіхарків, які скривають, звідки в них такі конкретні речі, як, грубо кажучи, на заставу мільйони, які з'являються, да? Вони вже мають ці мільйони, там бах і є там. Звідки на таку рекламу беруться гроші? От зараз саме час зрозуміти народу України, що саме ці гроші, які вони нас беруть, обворовують, це народ добровільно дає, да? На, для того, щоб для Івана Бубенчика, для... тут ніхто нікого не обворовався, прозоро, чисто, так як є. Але звідки ці гроші у цих товаришів? Це, виходить, ті гроші, які вони обворовують, вони достають тайком з кишені і проплачують весь свій цей цирк кремлівський. Розумієте? І за цим таїться, звісно, це Кремль, який, як СССР, там, чи що, він тримав Україну, тримає тут нас за яйця, думає, що він тут все вирішує. І сьогодні ставить своїх, я вже казав про це багато, і генералів, і тому подібне, здає патріотів, тобто нав'язує, практично все у нас є кремлівське. І дивіться, яка ситуація. Так само, от я хочу звернути на сьогоднішній день на деяких діячів, да, яких я, от українець, багато знаю там, да, людей вже, знайомі. Але от я хочу звернути увагу на, от маленький приклад, тут Нацкорпус, да, з'являються люди, з'являються якісь здорові, накачані люди з бородами, в кепках, знаєте, там, такі повністю розмальовані, знаєте, там, Тімоті подобний, такі, якби, движення, як от, знаєте, як Тімоті от в Росії, там, він розмалювався, там, там, я раніше це бачив там, ну, в Росії, там, у тебе є борода, я скажу тобі, да, там, і пішло-поїхало, оця мода російська, да, і тут я бачу сьогодні пів України, да, ну, не пів, це я ультрирую, але такі моменти, от особливо в Нацкорпусі наблюдаю, таких людей, які якби з бородами всі биті, там іще щось. А знаєте, мені як розвіднику, ну, реально спадає на думку, знаєте, якби зняв балаклаву, відростив бороду. Ви розумієте, що на сьогоднішній день, якщо я сьогодні відрощу собі таку бороду, правильно? Зроблю тату на півроку, да, знаєте, є таке, тату на півроку, обіб'юся повністю там цими мастями, там всякими, грубо кажучи, всякими там і калавратами, що хочеш, то понабиваюсь, да, вдіну шорти. Я весь синій, з такою бородою, правильно? В окулярах і в кепочці. В принципі, ви мене не впізнаєте, коли ви побачите мене. Ви просто мене не впізнаєте. І мені, як розвіднику, задається таке, я собі задаю питання, а чому ці люди, яких так важко определіть, хто це і що це, да? Чи, як я його впізнаю, коли він збриє бороду, всі тату зійдуть, да, він чистий, йде собі просто без очків, просто ще не впізнаєш. Тому це є
для мене, як для розвідника, я вам скажу, маскарад. Маскарад, який, по суті, непонятно для чого він в Україні. Я українець, я не призиваю там збривати бороди. Я просто хочу звернути вашу увагу на те, що диверсії, да, можна робити і не обов'язково в балаклаві. І не обов'язково себе можна скрити там обличчя своєю маскою, якоюсь пластиковою, чи бафом, чи ще щось. Є багато технологій. І тому на сьогоднішній день, коли ми не знаємо, що за люди, звідки гроші, знаєте, там якийсь там націоналізм нам розказують, що там слава Україні, там непонятно, то вони туди, то сюди, незрозуміло, але це все під патронатом вбивці Сашка Білого, то тоді виникає питання в мене, що це за люди, які, грубо кажучи, при зустрічі, зустрівшися з ними, знаєте, вони ловлять сепаратиста з Бразилії, вони віддають його, там ведуть, типу, якби в СБУ, там кричать, ах ти сепаратист, топаза випускають, вони там йому, ах ти топаз, і тут саме кричать, не трогай пальцем, хто троне пальцем, ніхто не трогає. Тобто, знаєте, я не можу поняти, це чи націоналісти, чи це охорона того бразильця, чи це охорона того, якби, топаза. Хто це? Ну, але тоді, коли я з жінкою, може, хто знає цю ситуацію, перший раз прийшов до, за те, що я кажу, правду, відверто, тому що Сашко Білий, то мій сімейник, мій побратим, мій друг, я знаю його хорошо, і коли вбили мого побратима, я маю повне право казати, що це є агітко, коли той, хто кричав, що він помститься за Сашка Білого, що Білецький є за Ваковим, потім отримати, да, там, грубо кажучи, ордена від нього. Що цей проєкт може стати кадировським, я там знаю, це зрадницька, там Євдокімов ФСБ вбиває разом з Ваковим Сашка Білого музичку, а потім якась там обізяна починає там кричати, що вона біліше всіх, розумієш, і чмокається за Ваковим. Розумієте, то питання в мене виникає, я маю на це право, вибачте. Я маю на це право, я націоналіст, я абориген, я українець, конкретно. Я маю право запитати, хто це такі, хто це, що це за люди, як, звідки в них гроші, звідки вони кажуть про Україну, про націю, але з народом взагалі не мають ніякого відношення, там якісь там садики, стройки, щось, що той час, коли видають наших, відвертати увагу народу від суті. В мене це питання. Я коли зустрівся, прийшов до Івана Бубенчика на суд, і коли зустрів цих товаришів, я так буду правильно казати, я за те, що я сказав, що ваш Білецький за Ваковим, я йшов весь в крові, на очах, да, там, жінки, доньки своєї, да, якісь горіли, вибували там з-під тяжка, там десь підбігали, там кліпали, і все це під смачні улипки там керівників там нацкорпусу, там, да, там нацдружин, чи що, що це що, блін, получається, як це виглядає? Получається, той, хто вбивав, знищував наших побратимів, це бразилець, да, там топаз, блін. Він так якось сладко від'їжджає, там пальцем там не трогаємо, там бразильця вроді під СБУ підвели, під ФСБ потрусили. Обратно, де вони всі там повиходили, ніхто навіть не знає. Оце націоналісти займаються справою. У мене питання, чи це націоналісти. І що це за бороди, що це за маски. І тут патріот, я вважаю себе патріотом, який має 6 дітей, багатодітну сім'ю, і воює з самого початку, із Майдану, і був на війні. Отак от аж кров'ю забризано пів Майдану. І кліпають за те, що я сказав, що Білецький якби за Ваковим. А хто це не знає? А це ж була правда. А виходить, за правду отримати не соромно, але ж треба і розуміти, хто на ту правду покушається, і розуміти, де є ворог, де є побратим. Тому для мене сьогодні все це маски. Все це маски Кремля, який розігрує нам сьогодні кадирівський сценарій під назвою там корпуса, там сектора, чи як би він не називав. Але ми маємо просипатися, ми маємо розуміти суть
і маємо сонечко наше українське має всходити і обогрівати наші серця ясністю і чіткістю. І не вестися на ці сектантські їхні штучно створені націоналістично вигукування якихось гасел, тому що я особисто вам хочу сказати, я на Майдані коли був, ішов і коли кричав, я почув, хтось кричить «Слава Україні!» і всі кричать «Героям слава!» і сотники йдуть сотнями і кричать «Слава Україні!» якийсь голос підозріли і всі «Героям слава!» Знаєте, я дивлюсь, він раз п'ять, я дивлюсь, що це підійшов, а це просто два наркомани знущалися з людей. І люди відповідали, але реально факт фактом, я підійшов, кажу, друже, у тебе все в порядку? Він переляканий, той каже, стоп, хватить, той, а що? І це просто були наркомани, це два бісяри, які просто знущалися. І чому саме сьогодні не можуть Кацапстан сьогодні пропонувати нам те ж саме? Тому будьте уважними, я ні в кого не агітую проти кого, я всіх хлопців, які там попадають і в нацкорпус, і в такі олігархічні якісь, да, там, проплачені структури, які вони називають політикою, там, націоналістичними, там, якимись, там, може це, я не звинувачую, але хочу попередити, що брати гроші, не знаючи звідки вони, це є вже не тверезо для націоналіста сьогодні. Це вже є те, що може виникнути підозра, взагалі, як людина бере гроші і не знає звідки. Що це за гроші, на чому ці гроші. Але коли ти береш гроші у олігарха і агітуєш за олігарха, ти народжуєш, ти стаєш рабом, по-перше, рабом в Україні. І народжуєш, агітуєш ставати рабами інших українців на сьогоднішній день. Тому я, Заболотній Юрій Миколаївич, друг Київ, попереджаю кожного громадянина, щоб знімає з себе відповідальність те, що я казав це, цю правду, і що ця правда є, має казати кожен так, і це є правильно, не утримувати рота десь там, таїтися і дивитися на ситуацію, а оголошувати те, що це є підозріло. І це є неправильно для націоналіста. А якщо ви чітко знаєте, де ви берете ці гроші, Білецький пан, там, як там Яроші, всі там свободівці, керівництво, так само і Ляшки, і Рабінович, і Медведчуки, і всі взагалом Юлі, і Тарути, то тоді, будь ласка, вийдіть в цю для вас таку низку, чи як вона там, соцмережу, Фейсбук, да, якої ви боїтеся більше всього. Там, де чекають люди доповіді, відповіді, а не ваші проплачені ЗМІ, де ви розказуєте, не пригадуючи те, про що треба казати і говорити. Саме поясніть, як ви їх заробили, як ви їх запрацювали, який бізнес у вас, і яким чином він у вас з'явився, цей бізнес. І чи це не бізнес України взагалі, і не українського суспільства, і ресурси ці, чи не є українські, може такі будуть запитання. Тому кожен українець, коли ти береш гроші, не знаючи звідки ці гроші, і агітуєш за товариша, якого ти не знаєш, цього товариша, ти стаєш рабом і агітуєш всіх українців ставати рабами. Не дивлячись ні на що. Це є рабський менталітет, це є рабська кров у вас. Тих, хто робить так. Але якщо у вас тече царська кров, панська, і наших нащадків всіх, козацька, і українська кров, права, то ви будете знати, звідки ви берете, ви будете знати, хто вам дає, і дякувати Богові і цим людям, що у вас знаходиться родина і все прозоро і чисто. Саме так Кремль нав'язує нам рабовладельчий строй. Іменно таким чином, використовуючи таких людей, які вже в крові є рабами. Розумієте? Чи були, чим їм так зручно бути цими рабами в Україні.
Саме тому зрозумійте ситуацію, що ви маєте розуміти чітко і ясно. Я вам хочу сказати, що 7 числа буде збір, зустріч з Іваном, якому також само не вистачало грошей, якому скинули, щоб він доїхав там трохи. Я розумію, так і само і у нас, кожна людина доєднює, кожна може сказати, хто скільки допомагає. Буде зустріч в Умані, іменно з народним єдиним кандидатом Іваном Бубенчиком, від якого було обрано на конгресі і якого прихильники можуть приїхати на черкаський курінь і зустрітися, поспілкуватися. Так саме має казати кожен. Якщо так не може казати олігарх, да, за що він збирає ці великі там, ці плакати, бікборди, ці зали, ці такі, ну, круті, ці, до речі, зал так само побратим нам дає безкоштовно, щоб ми зустрічалися, люди, ті, хто чим може, тим і допомагає. І слава Богу, і дякую тим братам і сестрам, які дійсно, розуміючи ситуацію, допомагають тим, чим можуть. Я розумію, що діаспора, також хочу зауважити, багатьох, хто може не знає, діаспора також, ви розумієте, куди Порошенко приїжджає, вона також там під патронатом знаходиться, а цих аваків там, походу, підрозказав вже всім там, що вони націоналісти, розумієте, але як же ж націоналіст не може спілкуватися з народом, а ще більше вбивати, знищувати націоналіста? Що він там в Канаді понатирав? Всякі басні, як можна в це вірити. Саме все зрозуміло, що так само люди, там є ставленики їхні. Але з низів діаспора, це наші побратими всі. Всі сестри і побратими, які, розуміючи ситуацію, допомагають, долучаються. І вони розуміють, я вірю, що і там ту ситуацію. Хто їм там розказує, як, куди, і що, і як, і які клуби, і тому подібне. Тому воля Божа все ж таки виконується, низи повстають, згуртуються, організовуються, і ми хочемо побачити доповіді від цього високого олігархату, в кавичках, який вважав постійно, що він високий. Все нарисовується, ліміт вже брехні вичерпано в Україні, все стає зрозуміло, і ми починаємо рухатися. Я хочу попередити всіх олігархів, як я і попереджав Беркут на Майдані і всіх, особисто від себе, в мікрофон, в рупор, що ви оточені, ви знаходитеся на території України і діватися вам нема куди. Тому що наші українці, росіяни по всій землі, по всьому світу. І ми є і там, куди ви думаєте їхати. Куди ви думаєте тікати, де ви будуєте свої готелі для того, щоб зустрічати своїх таких же побратимчиків, злочинчиків. Тому все це ваші ЗМІ, які там обговорюють про депутата Верховних Ради, яких вже не існує. Існує одні, вибачте, підоросня, проституція, наркоманія і що там ще у вас, я взагалі не знаю, зажирєвші якісь там товстопузи мажорські, які не знають взагалі, де яка кнопка взагалі, і за що голосувати. Розумієте? Це вже практично все. Вас нема. Тому що ви розвішуєте тут плакати по всім, голосуйте за мене, голосуйте за мене. Ви знаєте взагалі, що війна вже 5 років і скільки крові випила Україна? Ви вже практично починаєте загравати з роз'юрьоним вовком. І вже не тільки вовком одним, а згуртованою стаєю. Я хочу подивитися ще трошки, як ви будете загравати, що ви будете казати, де ви брали гроші на цю рекламу. В той час, коли народ збирав гроші, там і один там банер чи два тільки змогли зібрати, це народом. А де ви брали гроші на такі реклами, які народ намагається робити, і так само, і все ж таки, так само на газети печатають. Де ви брали так тайком гроші, скажіть мені, на палаточки, на всі ці, на прапорці, на цкорпуси, там, на курточки на ваші, на цей багатий такий, багатотисячний, такі шикарні, красиві
я не знаю, як це назвати, театри чи як там, перед людьми. От саме це питання дуже цікавить народ, тоді, коли народ скидується по 200, по 300, по 1000 гривень на кандидата. Саме ці питання цікавить народ, хто, де ви берете гроші на рекламу і тому подібне. Але і що я хочу вам сказати, це прикінець вже, про строй, який намагається нав'язати нам Кремль. Дивіться, коли я йду в своїй хаті в Україні і бачу, виїжджає машина, на неї написано «поліція», знаєте, я отак на них порой дивлюсь, я бачу, що вони намагаються у себе когось уявити, чи що їх тут хтось боїться, чи вони там тормозять машини, треба всім там пристьовуватися, чи що. Це є саме кремлівська наволоч і кремлівська тактика Кремля іменно заганяти, не як до народу відноситися, а саме, що ми за вами наглядаємо, ми вами керуємо. Якщо ти зробиш вправо, вліво, шаг, ми будемо тебе бічувати, дивись на нас, ми якби ставники системи. Так це є не українська система, це є не український порядок, це є просто приватна олігархічна структура охоронна, просто ніякого до правоохоронних органів немає взагалі, да і правоохоронний орган має бути кожен з нас, це патріот України і кожен громадянин, він вже є владою в Україні. А виконавчий орган, це є виконавчий, але вони поводять себе, як чуєш ти, йди сюди, там, це вже є прокремлівська взагалі система, коли ти бачиш машина, поліція, коли ти бачиш якісь там автозаки чи ще щось, вони вважають, що вони десь працюють. Вони не розуміють, що вони є зрадники, що вони є конкретно покидьки Кремля, гидота, з якої сміється сам Путін, що бачите, у вас тут скільки гадюшні, тут у вас серед вас можна знайти тих, хто буде проти вас виступати. Розумієте, що це є ганьба. Вони цього не розуміють, але вони вдівають жовто-блакитні, ці їм платять гроші, нормальна тема. Але я хочу ще раз дати нам зрозуміти, що Україна, вона інша. І нам не треба машина поліції в той час, коли ми бачимо повсюду лотомаркети, бабушек на асфальті, в лицо яблуки розсипані по всій дорогі, дідів як б'ють, доганяють. Нам не потрібні поліція, то так оці надзирателі за нами, ми не стадо, ми не якісь там тварини, що нас треба тут стригти чи щось нами робити, щоб ми нікуди не втекли. Це є кремлівська чума, яка нав'язує нам, що так має бути. А так не має бути. Україна не жила так і не має так жити взагалі. В Україні скоріше три діда злочинця спіймають, чим ці два нажраних копів з пластмасовими мозгами. Вони навіть забояться в ліс зайти, коли почують там, що хтось там кричить. Бо це є найманці. Найманці в Україні нам не потрібно. У нас є українці вільні. Оце саме головне зрозуміти. І Майдан, я хочу сказати всім тим, хто там високого рівня засистемив собі мозги, там як флешка вже став, а не людина. Та я хочу сказати, що Майдан є першою ознакою і свідоцтво того, як має жити Україна. Це на Майдані люди самі ганьбили того, хто пив, люди самі просили відійти того, хто провокував, і самі годували один одного, підтримували один одного, не жодне скло не було розбите, магазин пограбований не був. За всі ці 4 місяці стояння Але з ким, скажіть мені, будь ласка, народ наш так гаряче змагався? Правильно, з системою. Система, яка розстрілювала під надписами «поліція», під написами
там ще там ВВ чи що воно там, якась їхня структура, Беркут, оце є вороги, ті, яких Бог показав, як можна жити і як Україна має право жити. І, будь ласка, напроти на Грушевського можна було подивитися, з ким саме у нас була війна і хто саме почав використовувати всі свої снасті проти дітей, дідів і всіх. Це система. Системи в Україні не має бути. Аваков хитрожопий вирішив заскочити на стілець системи, розказати всім, що ви пішли ви нафіг, я міністр внутрішніх справ, правий сектор бандити, траляля, всіх швидко виганяємо, все це, Сашу Білого вбиваємо, все там з Євдокімовим, а Савелюк тот, хто стріляв Небесну Сотню в підпорядкуванні, все в місті, все хороші ребята. Не вийде. Дуже багато крові в Україні пролилося. Якщо треба буде боротися, ми будемо боротися. Ми вже навчені, боротися ми вміємо. Ми знаємо дуже просто, що таке гранатомет на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що таке снайперська СВДшка. Ми розуміємо, що таке СПГ, БТР, БРДМ. Ми маємо розуміння, як, що називається. Розумієте? І багато того іншого. Україна воєнізована на сьогоднішній день. І дуже-дуже агресивна. А саме агресивна на сьогодні на таких товаришей хитрожопих, які посчитали, що вони умніші всіх. І іменно ця система, з якою ми боролися на Майдані, намагається розтворитися серед нас і сказати нам, що так треба, так треба, так треба. І всі кошти наші і ресурси на Кремль, на Кремль, на Кремль. Націоналістів треба, будь ласка, вон ми купили, іди сюди, Андрюша, іди сюди, Дімуша, розкажи тут всім, ми ж як би в місті, Україна, понімаєте? Це є вже ліміт вичерпано цієї брехні і набирає оборотів правда. Тому давайте підтримувати правду, поки ми живі, а ми жити будемо вічно, я вас запевняю, тому що герої не вмирають, це гасло не для москалів, а гасло для українців. І тому ми маємо подолати цю наволоч, ми маємо механізм Конгресу, а не якоїсь Верховної Ради. На чим вона Верховна? Що це за Рада? Подивіться на неї. Куча, блін, бордель, блін, і ще й каже, що він Верховний, блін. Ганьба, блін. Є Конгрес, як є також і в близьких державах, да, як і в нас націоналістів був. Є конгрес, який вирішує питання. І всіх запрошуємо ми на другий конгрес і готуємося, український. І саме є єдиний кандидат, як механізм на сьогоднішній день нашої боротьби. І є УНА, Українська Народна Армія. Тому в зв'язку з окупацією, в зв'язку з розумінням ситуації, прошу мобілізуватися в УНА. Мислити українською, говорити українською і взагалом жити українською. Всім привіт, дуже вас люблю, всім мої вітання.